воєнізований крос на 3 кілометри зі стрільбою та метанням гранати. Старт і фініш обладнуються в одному місці. Екіпіровка, протигаз, підсумок з трьома магазинами. Місце для стрільби обладнується на відстані 1,5 кілометри. Зброя, автомати та набої на вогневому рубежі. Місце для метання гранат обладнується на початку 3-го кілометру. Коридори завширшки 10 метрів та завдовжки 40. Гранати F1 600 грамів знаходяться на рубежі метання. Кількість місць для стрільби та метання визначається у залежності від кількості тих, хто навчається. Стрільба ведеться з положення лежачи, трьома одиночними пострілами до поразки грудної мішені на відстані 100 метрів. Магазин споряджається самостійно, вогонь по готовності, без додаткових команд. Після закінчення стрільби зброя представляється до огляду суддям на лінії вогню. Учасник продовжує біг. На місці метання учасник послідовно метає гранати, не більше двох, до першого китка на рубіж 35 метрів і продовжує біг. Визначається загальний час на виконання усієї вправи. За промах у стрільбі або у метанні гранат менше ніж на 30 метрів до фінішного часу додається відповідно 20 і 10 секунд.